Это ж рядышком уже где-то. Таке перше, що збираємось, куди збираємось, навіщо? А може то почулось. Дивимось в телефон, а там вже багато смс-ок, багато повідомлень, багато дзвінків. Тобто це не тільки в нас, не тільки в нашому районі. Тобто це війна. Эпицентр сброшенной бомбы. Корпуса больницы. Коли вже не було ні газу, ні води, ні світла, ми готували їжу на кострах на вулиці. Коли потім закінчувались дрова, вони мусили йти до іншого мікрорайону, щоб здобути це так. І ти не знаєш, що буде через хвилину. От ти вийшов, і куди воно прилетить? Багато людей повбивало так біля того костру. Щоб готувати їжу, ми готували так. Виходиш, це якийсь квест був. Виходиш, перевернув, щоб не згоріло, і сховався в під'їзд. І коли ми прийшли на наш район, ми настільки були здивовані з того, що від нього залишилось. Там були такі величезні ями від снарядів біля магазинів наших, де ми скуплялися, коли мешкали там. Алея така красива була. Це було жутко дивитися. Стовби просто лежали на асфальті. Всі провода, оце всі осколки. Це жахлива картина була. У нас на очах зірвались 2 снаряди. Тут біжали 2 чоловіка і, дякувати Богу, вони схопили нас. Просто схопили і вони кричали: "Ховайтесь, ховайтесь". А куди? Вони нас майже тащили туди. От стояв поряд дому, там був глибокий підвал, де ховались люди, хто мешкав в тому домі. Вони схопили цю нашу сумку у нас і в той підвал. Там було дуже багато людей, там було дуже темно. І люди сиділи там, хтось свічки палив, діти плакали, просили води. Там така сирість, і це був мороз, мінус 14. Так сталося, що ми були втрьох, і в нас не було машини, і нам не було на чому виїхати. Коли десь з'являлася зв'язь, там повідомляли, ми біжали туди до гори. І це такий бар'єр інформаційний. Коли ти сидиш, ти нічого не знаєш, що в мірі твориться. Мій зять знайшов хлопця, який знав добре дороги, і він знайшов можливість приїхати за нами. Він залетів, каже: "У вас 5 хвилин. Все зачиняйте", і поїхали. Ми навіть не знали, куди ми їдемо. Але це такий страх був. Мені здавалось тоді, що там сидіти в тому підвалі було більш небезпечно, чим кудись виїжджати. Це отак. Ми отакі всі були. І сусіди кричали: давайте, виїжджайте. А я стала, я не могла сісти в цей автомобіль, тому що я бачила, як розстріляли з криші отакий самохід з дітьми.
Просто чоловік вивозив, мабуть, хотів вивезти свою сім'ю. І вони, я це бачила з вікна просто. Вони стріляли спочатку по колісах, але він все одно їхав. І потім вони просто в машину влучили снарядами і все. І я це бачила. Я дуже боялася сідати в машину. Я взяла ікону малесеньку. І я з нею не відпускала її, поки ми не доїхали. Проїхали 5 метрів, стали. Проїхали, стали. І так 8 годин. У нас не було палива, тому ми затримались на декілька днів там в тому селі, щоб роздобути паливо. Хлопці шукали, де можна знайти. І коли ми вже знайшли паливо так, щоб ми могли доїхати до Запоріжжя, Польщу, кордон ми пересекли 28 березня. Така була у нас дорога. Це з 16 березня. І от тільки 28-го ми змогли добратися до Польщі. Це такий страх, отой страх, він ще дуже довго був. Ми вивчили весь підвал, входи, виходи, побачиш, там є 2 входи, є вікно. Ну, тобто, от з цієї позиції ми мислили. Зараз це вже, і дуже лякали спочатку ці сирени. Ці сирени, Боже, посеред ночі прокидаєшся, думаєш, що в тебе є? Цукор, мука. Треба все нести, а потім стоп. Ти тут, ти в Польщі, ти не в Маріуполі зараз. І потім, коли чуєш оці сирени, скоро допомога, бо рятівники, то розумієш, з часом ми вже знаємо, що спочатку сирена в них, потім, якщо пожежа або якийсь такий випадок, то зараз це вже не так, не страшно, але все одно тільки чуєш і щось серце починає тремтіти. І я не знаю, коли це пройде. В цьому стані Польща так показала себе як країна-сестра України. І це було так приємно, що люди так відчувають цю боль, яку ми переживаємо, і вони справді хочуть допомогти. Це дуже вразило і приємно вразило. І хоча ми мали житло, але от така якась впевненість в тому, що тебе не залишать, що ти тут не чужа людина, що тобі співчувають у цій країні. Це дуже важливо і так заспокоює. Люди, у яких ми мешкаємо, допомагають у всьому. Дуже вдячна їм за це. По-перше, я можу допомогти таким самим дітям, які пройшли те саме, що і я там. Не тільки в Маріуполі, тут діти з різних міст України, але я можу їм підняти настрій. Я можу розвивати якісь здібності у них, я можу допомогти їм. І це я щаслива. Це мене врятувало від тих спогадів. Все одно воно там десь сидить. Я маю таке задоволення від своєї роботи, тому що я дуже люблю дітей. Кожен день різний вік дітей я беру на музикотерапію. І ця дівчинка, вона в цей день трішки була замолодша від цього віку, який я збиралась брати дітей. Але вона була дуже засмучена, і вона плакала, ця дитина. Я підійшла до неї, спитала, що трапилось, чим я можу допомогти. Вона не захотіла спілкуватися зі мною. Це сугубо таке. Але я причину знала, тому що її дівчина, з якою вона подружилась в інтеграційній залі, ця дівчина мені сказала причину. Вона втратила близьку людину. Це людина в Україні.
І тому вона плакала, вона не хотіла спілкуватись на цю тему, але вона розповіла цій дівчинці, а дівчинка вже мені, то я сама знала цю причину. Я запросила її на музикотерапію. Спитала, чи хоче вона встала йти, потім назад, потім... Ну, отже, ми з дітьми вмовили її, що пішли просто посидь. Тут шумно, там, наприклад. Ти там посидиш, просто подивишся. І так вона прийшла, але насправді вона сіла з нами разом. От, ну, була дуже засмучена. Діти це помітили, діти так як-то відреагували, хотіли їй допомогти, там, і мімікою, і жестами питалися її, але вона ніяк. В процесі музикотерапії вже вона залучалась потрошки, але отак. Потім ми вже побачили, що вона в деякі моменти, коли начебто хоче усміхнутися, а потім раз так, утримує себе. Ну, наприкінці заняття це був суттєвий результат. Вона забула про все, і вона разом з нами і рухалась, і грала на музичних інструментах, і навіть придумала для себе роль, і так виконувала її. Тобто вона відволіклась, вона розкрилась. І наприкінці вже ми сіли і стали спілкуватись по поводу того, який настрій має кожен в цю хвилину. Да, така гра, одним словом сказати свій настрій. І вона сказала «добре». Вона сказала тільки одне слово «добрий настрій». І діти помітили, що кажуть, пані Олена, ви дивіться, ця дівчина на початку заняття була дуже засмучена, а зараз вона всміхається. Тобто, ну, був такий випадок, і потім вона, коли пішла на інтеграційну залу, вона відволіклась, вона з дітьми бавилась. Я рахую, що це результат нашої роботи на цю годину, коли ця дитина відволіклась, на якусь хвилинку там забула про це, стала радіти, залучатись до ігор, і до спілкування з дітьми. Ну, я вважаю, що це результат. Займаюся з дітьми і сама у них навчаюсь. І я сама, якщо ми малюємо музику, то ми малюємо її разом. Я сідаю так само і теж вимальовую всі оці емоції, всі почуття. І мені це дуже цікаво, дуже подобається. І коли я приходжу сюди, у Туту, і цей колектив, мої колежанки і діти, ну тут життя, стремительные процессы здесь, что все движется, каждый день что-то змінюється. І це как бы держаться на этой волне здесь, это просто счастье для меня.